Шановні білоцерківці, сьогодні ситуація станом на 20 березня залишається тяжкою. Тільки за останню добу в лікарні Білої Церкви поступило 37 хворих. На амбулаторному лікуванні збільшення хворих зросло за добу на 124 особи. І сьогодні вже перебуває на домашньому лікуванні 854 хворих. На жаль, маємо і тяжку статистику смертей. За останню добу померло 4 білоцерківця. З завтрашнього дня, з 21 березня, в дію вступають більш посилені карантинні вимоги. В першу чергу це стосується закладів освіти, культури, спорту, також пасажирських перевезень і, звичайно, бізнесу. В першу чергу це непродовольчі групи товарів, а також заклади громадського харчування. Ті підприємці, які змушені будуть у зв'язку з введеними карантинними обмеженнями припинити свою діяльність, обов'язково отримують компенсацію з міського бюджету за період карантину. Сьогодні я дав доручення першому заступнику міського голови спільно з управлінням фінансів, з управлінням економіки Білоцерківської міської ради опрацювати питання і невідкладно внести зміни в програму підтримки підприємництва. Мова йде про ті підприємства і про тих підприємців, які на час введення обмежень змушені будуть припинити свою господарську діяльність. Ми передбачаємо компенсацію саме тих податків, які підприємці сплачують до міського бюджету. Це податок на нерухомість, це податок на землю, а також єдиний податок. Найближчим часом спільно з депутатським корпусом ми розробимо цю програму, вона буде внесена і затверджена на сесії Білоцерківської міської ради. Більш детально з рішеннями комісії Київської обласної державної адміністрації з техногенно-екологічної безпеки ви можете ознайомитись на сайті Білоцерківської міської ради, а також на сайті Київської обласної державної адміністрації. Дякую за увагу. Прошу, бережіть себе, своїх рідних і близьких.